Так, це унікальна вишиванка, дійсно, яку я придбала у місті Чортори на батьківщині. Ну, на батьківщині всіх якби таких вишиванок, які саме оздоблюються бісером, і ця унікальна, бо білого бісера по білому на білому. Так, це тлі. Дійсно унікально. Білий бісер по білому, це, як кажуть, в народі валютно виглядає. А, який хочеться почути ваш рецепт, ваша родзинка борщу? Раз ми почали з цього. Я теми. Думаю, скільки господині, скільки взагалі... Ваше особисто, ви що, не знаю, додаєте там чорнослив, кажуть, додає особливої пікантності, або, можливо, якогось спеціального обсмаження капусти, або ми почули зараз про борщ з вишнями. Є у вас особисто, чи у вашій родині якась, не знаю, така? Я дуже люблю пісний борщ, а по-друге, дуже люблю борщ з квасолею, хоча це представництво, якби, ну, так скажімо, регіональне приготування саме з Полтавщини йде за наявністю квасолі. Але тим не менше, я думаю, що саме квасоля придає особливий смак. Хоча особливістю всього борщу, от де б його не готували, в якому регіоні України, це кислинка. І навіть те, що ми почули, що віце-прем'єрка України пані Ольга Стефанішина готувала з вишнею. Вишня, так. Я думаю, що це просто такий інгредієнт, який у старовинних традиціях за старовинною рецептурою надавав саме ту кислинку там, де її не було. Тому що, власне, кислинку дає томатна паста або оцет, які вже долучали за радянських часів. Бо буряк не завжди навіть був, не завжди побутував. І буряк, до речі, так само прийшов у борщ десь у 18-19 столітті. Слухайте, ну, про борщ ми чому почали? Розгорівся буквально днями скандал, ну, тому що комісія Мішлен, французька комісія Мішлен, яка надає ресторанам зірки, фірмові зірки, які відзначають, які найвищою кулінарною нагородою, сказала, що борщ – це російська традиційна страва. Але вчора вони вибачилися і сказали, що ні, все ж таки борщ – це винятково українська страва, яка тепер має бути культурним надбанням. Чого ми так зачепилися за цей борщ? Ну, здавалося б, який, чий він, російський, український, головне аби смачний. Ну, з однієї сторони так, але, скажімо, я вважаю, що Україна має абсолютно всі права, в тому числі історичні, на сам факт існування борщу. Тому що Росія, так само, як і Литва, як і Румунія, як і Польща, які так само мають у своїх елементах гастроспадщини, вони цей борщ інколи характеризують як і просто слов'янський суп з буряком. Слов'янський суп. Так. Тоді він і Білорусі, виходить, належить, знаєте, слов'янський суп. Так, але ми зараз кажемо все-таки про виникнення борщу і історичні джерела. Так, цікаво. Розкажіть, будь ласка, звідки виник борщ? Борщ виник з України. Так. І традиційна рецептура за джерелами, вона сягає ще давних-давен, і вже в такому трактаті, як давньоруська трапеза, серед багатьох інших страв, ми зустрічаємо борщ у тому числі. Так само, як і розсольник, як окрошка, як і овочевий суп. Тобто ще за часів давньої Русі князям подавали борщ. І, очевидно, ця страва наскільки розпоширилася територіями інших держав, сучасних держав, що вже кожна з них хоче привласнити цю унікальну традицію. Але давайте казати про те, що, в принципі, український борщ – це є одним з таким факторів і елементів української саме ідентифікації. Отак, і етнокультурним пластом. Так, і я вважаю, що все-таки за таку етнокультурну складову і спадщину треба боротися. Тому що український борщ в жовтні 2020 року експертна рада Міністерства культури та інформаційної політики України якраз номінували в національний перелік нематеріальної культурної спадщини України, завдячуючи такому нашому активісту, очільнику руху якраз українського борщу пану Євгену Клопотенку. Рух українського борщу. Так, рух українського. Ну, якби його не визнали, то цей рух мав виходити на мітинги разом з представниками організації «Сейфхоп». Ви знаєте, я не знаю ніякого іншого українського елементу нематеріальної культурної спадщини, який був таким резонансним. Борщ. Тому що саме сало поки що не дісталося так високо. Ну, поки ще про це мова не йде. Але все попереду. Так, але якщо може потім бути серйозний батл між салом і борщем, що важливіше. І пампушка теж може втрутитися і претендувати на друге місце. Ну, можливо, особливо так, натерти це часником. Це є такі супроводжуючі елементи, продукти, да, які в тому числі оточують борщ і культуру його приготування. Тобто, власне, не рецептуру, а весь обряд, всю цю традицію. І... Ну, знаєте, як кажуть в народі, борщ без сала гроші на вітер.
Ну, можливо, так, але я вважаю, що все-таки ну, так, борщі наші, а так. Щі... Щі, там щі, так? Ну, так. Щі зелені. Вони... Щі зелені і щі з капустою якраз кислою. Тобто ми бачили, що наші українські міністри готували смажену борщ зі смаженою капустою, але я думаю, це може бути особливості якоїсь рецептури, не обов'язково класичної, але тим не менше, як креативний варіант, такий рецепт має право на життя. Слухайте, ну а рибний борщ так само готують, це можна назвати українською стравою? Я скажу більше, у 18-19 столітті якраз у посний борщ додавали якраз рибу. Яку саме найкращу? Суху, солену рибу додавали. Таранку? Навіть так. Та ви що? Навіть так, борщ навіть Тарас Шевченко згадує в своїй рецептурі, так, що ось він там буде готувати посний борщ якраз з таранькою. Тобто він до пива смакувати має, так? Ну, це... Можна вживати хто як захоче, але інгредієнти, вони можуть бути абсолютно різні і від залежності від регіону, і, власне, від настрою господаря чи господині, які готують цю страву. Слухайте, ну, за вашими словами, тоді ми вже маємо поступово переходити до створення музею Святого Борщу. Ну, це було б дуже логічно і дуже правильно. От давайте з вами пофантазуємо. Якщо б існував такий музей, пан Національний музей українського борщу. Національний музей, ну, дійсно, така, знаєте, прямо... Як це називається? З обов'язковою дегустацією. Ну, а що там ще так. робити, як не дегустувати? Ну, давайте пофантазуємо, як би мав виглядати музей українського борщу? От що б там, які експонати? Ну, там тільки дегустація мала проходити, чи ще якісь... чи, знаєте, там стояли блюди, такі аніматори, актори, які просто настільки смачно дегустували борщ, що одразу хотілося б спробувати разом з ними. Я думаю, це було дуже такою атрактивною складовою, але могли би в цьому музеї, перш за все, існувати документи. Документальна спадщина, так, які, власне, підкреслюють наявність борщу на території сучасної України. Угу. По-друге, це можуть бути так само матеріали, пов'язані з топонімами, тобто з тими містами і назвами історичних міст України, які пов'язані і мають відношення до борщу. Це, наприклад, сім назв сел, селищ і міст на території України. Найближче – це село Борщів, найближче до нас – село Борщів Баришівського району Київської області. І це село було засновано у 1300 році. Так. А перші згадки в Російській Федерації про борщ, вони датуються взагалі 17 століттям. І це таке видання «Домострой». Тому... Це «Домострой». «Домострой» і борщ згадується не в контексті рецептури чи української національної страви, а в контексті борщівника. Це така була рослина, яку додавали у борщ. Ага. Тому отак, бачите, як все складно. Коротше кажучи, робимо висновок. Пора випустити спеціальну державну грамоту з написом «Борщ наш». Шмяк. Ну і так само я вам скажу від себе, що в принципі борщ є так само різдвяною пісною. Пісний борщ є так само так. різдвяною стравою. А сьогодні християни західного обряду святкують Різдво. Владу, я вам дуже дякую, що сьогодні ви завітали до нас. Одразу в студії запахло борщем, тому що ви дуже смачно про нього розповідали. Одразу захотілося сьогодні багатьом нашим господиням ввечері його приготувати або аби нагодувати своїх чоловіків. Владо, я вам дуже дякую за дякую. Це. Влада Литовченко, кандидат історичних наук, член експертної ради з нематеріальної культурної спадщини при Міністерстві культури України.